Вітаємо вас на каналі Стрий, перший український виробник професійного інструменту для різьблення по дереву. Сьогодні у нас з вами буде на огляді ось такий чудовий набір у фанерній коробочці для вирізання ложки з 5 предметів. Поговоримо в сьогоднішньому відео про нього детальніше, що саме входить в склад набору, розміри інструменту, з чого виготовлені і як за ними доглядати в домашніх умовах. Отже, маємо ми 5 стамесок і заготовку дерев'яну якраз для вирізання ложки. Матеріал дерева у нас липа, розміри заготовки 25,5 см на товщину 4 см. Липа правильної просушки, відповідно, вам легко буде зразу з нею працювати як початківцю, скажімо так, так і людині з досвідом. Маємо 5 стамесок. Стамески, як бачите, торгової марки Стрий, нашої торгової марки, одноіменної з нашим містом, звідки і зародилося, кажуть, виробництво нашого інструменту. Використовуємо у виготовленні цього інструменту марку сталі інструментальну У8. Це вуглецева сталь, яка безпосередньо найкраще себе показала в виготовленні інструменту саме для деревообробки. Максимально якісно тримає заточку і ріжучу кромку при правильній термообробці, тобто при правильній закалці. Отже, виробництво інструменту має дуже правильне виробництво, дуже вагоме значення саме в якості, яку ви будете обирати. Цей інструмент, до речі, у нас із серії профі, тобто призначено для професіоналів. Пізніше розкажу, чому саме це професійна серія інструменту. Даний набір дуже гарно, як бачите, упакований в фанерну коробочку. Часто його обирають також і для подарунку. І взагалі, навіть якщо люди беруть його для себе, він дуже популярний у нас не лише в Україні, а часто полюбляють вирізати ложки. Це в Сполучених Штатах, це в Європі, це в Австралії. Взагалі, це дуже цікаве таке міні-хобі, скажімо так, якщо ми говоримо лише про ложку, яке популярне в багатьох країнах. Люди насправді сприймають, що найлегше, з чого почати різьблення по дереву, це саме вирізати ложку своїми руками. Ну, як кажуть, можна говорити про це довго і багато, проте сьогодні ми маємо на огляді саме цей набір, про нього будемо і розмовляти. Підписуйтесь на наш канал, у нас багато цікавої інформації, все, що стосується різьблення по дереву. А зараз більш детальніше будемо говорити про розміри інструментів, які входять в цей набір. Отже, тут ми маємо один ніж, ложкоріз і 3 клюкарзи. Давайте почнемо з ножа. Ніж у нас підрізний, називається, довжина леза 58 мм, ширина леза 12 мм, товщина металу, з якого виготовлений, 3 мм. Заточка без фаски дозволяє використовувати, і дякуючи товщині металу, цей ніж як по твердій, так і по м'якій породі дерева, як і загалом весь комплект. Тобто ви не будете переживати, що у вас, наприклад, липова заготовка, а ложку, до прикладу, ви хочете чи інший якийсь посуд, чи куксу вирізбити, до прикладу, з горіху, чи з дубу, чи щось іншого, якогось твердого матеріалу деревини. Отже, ніж. Далі у нас іде ложкоріз, теж товщина 3 мм, заточка під праву руку, тобто для правші. По запиту вашому ми можемо ложкоріз замінити в комплекті саме для лівої руки, якщо ви лівша, до прикладу. Діаметр даного ложкорізу у нас 3 см. Ложкорізом ви будете користуватись як і в вирізанні ложки, так само він буде вам корисний для вирізання, як я вже казала, кукси або якогось іншого посуду. В принципі, все те, що має більш таке глибше заглиблення. Далі йдемо клюкарза. Наступна у нас на 20 мм. Має стоншений хвостовик, що додає цій клюкарзі маневреності, саме якраз при вирізанні ложки. І не тільки ложки, тобто більш глибших посудинах, я покажу детальніше трішки згодом. Вона дає вам маневреності, тобто підлізти до кожної зі стінок, не обмежуючи рук, до прикладу, як це може робити з такою клюкарзою з повноцінним полотном металу. Клюкарза дана має повне півколо, товщина металу це 2 мм, заточка, нагадую, під м'які і тверді породи деревини. По профілю. 9-й профіль 20 мм.
Наступна клюкарза, це в нас вже йде полога, теж дуже корисна, буде вам корисна також в рельєфному різьбленні. Профіль це у нас буде 5, 15 мм. І третя клюкарза, яка йде в комплекті, вона більш така півкругла, має повне півколо, ширину кромки 10 мм. Дев'ятий профіль 10 мм. Теж буде корисною не лише при вирізанні ложки, вона буде корисною вам також у художньому, рельєфному оформленні. Загалом склад цього набору він не є дуже вузько направлений, тобто суто для ложки і все, абсолютно ні. Досить корисний інструмент, з якого ви можете абсолютно почати і далі використовувати його в наступних ваших техніках оформлення різьблення. Що стосується рельєфу, що стосується художнього оформлення, для скульптурного оформлення вони вам будуть також корисні. Тобто лежати цей інструмент без діла абсолютно не буде. Давайте ми з вами спробуємо, як вони ріжуть деревину. Заготовочку липи маємо. Такі вже у нас трішки користовані з липи, щоб було вже заглиблення, було зручно вам, до прикладу, зараз тут показати. Давайте спочатку, мабуть, пройдемось з ножа, як працює наш ніж і як ним працювати. Пам'ятаємо, по техніці безпеки ножем працюємо ми завжди від себе. Тобто він вам буде слугувати для того, щоб ви зібрали лишню деревину, надали форму, до прикладу, самій ручці ложки. Бачите, машинально вже хотіла розвернути, як на себе різати. Бачила в практиці, що застосовують різблярі, як кажуть, отак трішки на себе знімати акуратно. Я думаю, що це вже можна застосовувати, як кажуть, лише з досвідом. Я б так не радила, як кажуть, робити, тому що все-таки техніка безпеки в нас це основне. За неї ми забувати не повинні. Тобто ножем ми зрозуміли. Ми збираємо лишню деревину, надаємо форму ручці, яку ми плануємо вирізати в ложці. Тобто ручка може бути, до речі, бачите, у нас вже є такі оформлені з наших вже заготовок. Навіть таку хтось робив. Ручки є оформлені, мають абсолютно різне. Це вже на ваш смак, на ваше побажання. До оформлення ручки дійдемо пізніше. Тобто функціонал ножа, кажу, лежати він у вас без діла не буде. В різьбленні він застосовується дуже-дуже часто. Далі рухаємось, ми маємо клюкарзу. Це у нас 5-й профіль 15 мм, пам'ятаємо. Ложечки приберемо. Візьмемо наші заготовки. Пам'ятаємо, не працюємо ніколи на руку, це техніка безпеки. Заготовку ложки ви можете також закріпити струбциною. Можливо, вам так буде зручніше, по техніці безпеки це було правильно. Хтось практикує техніку різьблення саме крутячи заготовку по напрямку різу. Це зручніше. Ну і, звичайно, залежить від самого розміру заготовки, з якою ви працюєте. Тобто, щоб добитися з такої виїмки, спочатку ми будемо використовувати саме пологу клюкарзу. Для того, щоб, бачите, у нас була рівна заготовка. Для того, щоб підійти до більш такого глибшого оформлення, глибшої роботи. Переходимо далі до нашого інструменту наступного в наборі.
наш ложкоріз під праву руку 30 мм. Так, ложкорізом ми вже можемо працювати більш в таких заглибленнях. Тут же воно практично зроблено. Так, ще маю, до речі, тут таку, зараз спробуємо, чи ложкоріз справиться з таким заглибленням. Як бачите, чудово працює. Тобто він не призначений лише суто тільки для ложки, ви можете більш такі глибші якісь посудині вирізати. До прикладу, ось таке виготовлялось у нас теж за допомогою ложкорізу. Далі, мої улюблені, насправді, клюкарзи. Зараз ви зрозумієте, чому. Можемо почати з 20-ки півкруглої. Давайте одразу тут, на цій площині. Мені дуже подобається саме об'єм деревини і як саме... Бачите, коли я говорила про маневреність, наскільки зручно маневрувати саме цією клюкарзою, тому що тут їй не заважає саме площина металу. Мені дуже подобається, коли ці клюкарзи знімають саме цей об'єм стружки. Ну і, звичайно, звук неймовірно приємний. Є. Все-таки це для ложки, давайте ми перейдемо на ложку. Клас, правда? Одне задоволення працювати, різьбити і вчитися, коли у вас в руках якісний професійний інструмент. Професійний в чому? Окрім того, що він, як кажуть, заточений для м'яких твердих порід деревини, правильно заточений. Як бачите, відсутня така різка фаска, кромка-перехід, що дозволяє вашому інструменту, клюкарзам і всьому інструменту плавно заходити в дерево і продовжувати різ. А якщо б була дуже така різка кромка-перехід, ви б занурились в дерево на розмір цієї ріжучої кромки, і вас би сам інструмент відштовхувався. Тобто так, вам було б незручно різьбити. Тобто різ легкий. Далі, чим важливо, що тут є повна шліфовка і поліровка металу з обох сторін. Отже, ви максимально легко зможете доглядати за цим інструментом вдома. Зараз якраз я ще покажу, як саме ви це можете робити вдома. Так, цю клюкарочку, в принципі, ми показали. І у нас остання клюкарза в наборі, це півкругла 10-й розмір, 10 мм. Дивіться на цю стружечку. Яка вона красива. І звук чудовий. Так, окрім ложки беремо трішки більше заглиблення. І в таких місцях, коли ви назбирали багато стружку, ви, звичайно, можете підчистити саме цією клюкарзою, якою ви працюєте. Проте вам в нагоді якраз підійде, буде корисною ця клюкарза полога, про яку ми з вами показували. Для того, щоб підчистити все тут абсолютно по вирізаній вже стружці.
Як бачите, справляється наша півкругла клюкарза на 10 мм ідеально. Красива стружка, така як барашки. Красивий мелодійний звук дерева. Давайте ще спробуємо по трішки меншому заглибленню. Менше. Ви ж впевнено чуєте, як скрипить, ніби під ногами сніг в 20-градусний мороз. Це в задоволення. Насправді, це дуже розслабляє. Коли інструмент працює легко, ви не задумуєтесь про те, щоб не зламалось, щоб не затупилось, а як заправити, а як заточити самостійно. Ви просто насолоджуєтесь тим, що робите. А робите ви зараз в цей момент свій витвір. Для себе це мистецтво. Тому що всі з чогось починали. Або просто, як кажуть, трішки відволіктись. Заготовка в нас тестова, бачите, була з двох боків, ми вже прорізали навіть до дирочки. Ось, тому, в принципі, ми показали, як працює і веде себе інструмент, який входить в нас в набір, щоб наочніше було видно. Ось так покажу. Зразу в набір. Так, це у нас було тут. Клюкарзочка і полога клюкарза. З приводу цього набору, до нього ми ще рекомендуємо добрати собі, звичайно, це заготовки ложок з липи. Вони в нас завжди є в наявності. Ось такого плану додаткові, щоб ви мали собі на запас попрактикуватись. Бо, повірте, ви захочете зробити одну ложечку, ви на цьому не зупинитесь. Ви захочете ще більше, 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 помалювати, відтінити морилкою в різні кольори. І свого роду мати таке вирізблене, як кажуть, частинку свого ремесла в себе. Також є от у нас така ложечка навіть міні. Десь можна застосовувати її брусочок, розділити на декілька частинок, і ви можете вирізати собі такі міні-ложечки, попрактикуватися. До таких ложечок, окрім цього набору, взагалі, ми рекомендуємо, що є у нас ложкорізи, насправді, меншого діаметру. Тут є 25 мм, як бачите, він вже має такий хвостик гостріший. Значить, є він так само на ліву, на праву руку. Для таких маленьких у нас ще є міні-ложкорізик. Теж ліва і права заточка. До речі, давайте покажу трішки, як цей маленький ріже. Теж гарно ріже. Маленький, але чуєте, як справляється? Тому цей набір базовий класний, як подарунковий, що я вам показала, класний, звичайно, для себе. Знову повторюсь, лежати жоден інструмент у вас тут не буде. Але для свого хобі, якщо вам дуже подобається, до прикладу, вирізати ложки, ви можете ще додатково собі добрати певну кількість інструменту. Може маленький бути ложкоріз, може, до речі, бути більш такий, бачите, довгий, де ми вже можемо більш глибше вибирати, там в чашах, до прикладу. Ось таку ми чашу пробували робити. Міні-вазочка, можна сказати. Бачите, вам дозволяє довжина ложкорізу саме працювати в такій глибині. Клюкарза там вже не дуже справиться, до речі. І цей ложкоріз буде, він буде закороткий, він буде незручний. Ось. Є у нас такі ложкорізи, до прикладу, ще двосторонні. Ми взагалі їх називаємо з трьохсторонньою заточкою, тому що він має праву, ліву і ще й заточений тут. Відповідно, ви можете працювати ним як клюкарзою, а також на ліву і праву сторону. Але великого зусилля рукою ви ним надати не зможете. Чому? Тому що, як бачили, як ми працювали 30-кою з цього набору, ми впираємось пальцем, так? І спільним зусиллям руки ми вибираємо деревину. Тут такого ми собі дозволити вже не можемо, тому що інструмент максимально заточений. Відповідно, все зусилля піде тільки на нашу кість, де ми тримаємо руку. Хоча цей ложкоріз насправді найпопулярніший, у нас саме йде за кордоном. Ось, заглиблення можуть бути різні, хтось таку робив міні-підставочку під прикраси собі. Весь цей інструмент, тобто лежати без діла не буде, як кажуть. Далі,
Якщо ми вирізаємо в майбутньому перспективі, хочемо кружку, чашу чи маленьку куксу, у нас є теж липові заготовки в розмірі 10 на 10 з просушеної липи, а також для чогось більшого це вже у нас іде 20 на 10. Ось такі бруски. По бажанню, хочете їх, можете собі розділити, хочете вирізати саме з такого. Липу в такому розмірі знайти в нас надзвичайно складно, тому рекомендую звертайтесь до нас, якщо вам таке щось потрібно такого плану. Підберемо все для вашого хобі, як кажуть, втілимо ваші мрії в реальність, і це не жарт. Давайте коротко ми поговоримо ще про те, як доглядати за інструментом. У домашніх умовах ми рекомендуємо, щоб це було, як кажуть, незатратно, легко і одразу під рукою, тому що не кожен вирізає, неважливо, чи то ложку, чи то будь-який виріб, до прикладу, в майстерні. Частіше всього люди сідають собі або на кухні, або в своїй кімнаті, або десь на вулиці, в кемпінгу, до прикладу, так, і займаються своїм хобі. Ми рекомендуємо для домашньої заточки використовувати ось такі профільні бруски. В простонароді їх називають монтачками. Це вони вже в процесі роботи, я вам показую. А коли вони... Зараз покажу. Ще, як кажуть, нові вони виглядають ось так. Є розмір 20 см, 30 і повнорозмірний 40. Чому це називається профільний брусок? Поясню на меншому. Тому що у нас це йде дерев'яний каркас з відповідними профілями. Під рівну стамеску чи ніж, для того, щоб заправити або заточити, під кутову, маленьке півколо і велике півколо. Свого роду, давайте ми покажемо, наприклад, навіть на ложкорізі. Якщо нам його потрібно підвести, ми вкладаємо його в паз. Спочатку, звичайно, ось так як тут, ми його до такого стану, профільний брусок, натираємо полірувальною пастою. Найчастіше ми застосовуємо пасту Гої. Втерли. Бачите, тут ми часто теж доводимо інструмент, що профільний брусок уже аж блистить від інструменту. Так. Натерли ми полірувальною пастою, вклали ложкоріз і, відповідно, підвели. Далі, ложкоріз потрібно ще підвести зсередини, тому у нас є ось тут саме місце для підводу ложкорізу або півкруглих стамесок саме з цієї сторони. Кутової стамески тут немає зараз в наборі, тому ми по цьому ж самому принципу вкладаємо кутову стамеску сюди. Зараз я вам ближче покажу. Тобто, як розумієте, профільний брусок ось такого плану, він у вас буде універсальний. Універсальний чому? Тому що ви будете його використовувати абсолютно з усім видом і типом інструменту, який б у вас абсолютно не був. Будь-то цей набір, чи ви потім докупите собі, розширите свій асортимент максимально до великого, ви все одно будете ним користуватись, лежати без діла, він у вас не буде. Ось, до прикладу, взяла для порівняння кутову стамеску. Ми її тут вклали. Розвернули. Якщо у нас кут 90, ми вкладаємо сюди і так само доводимо. Якщо у нас якимось чином пошкодилася ріжуча кромка, частіше всього це буває через те, що інструмент, до прикладу, у вас впав на підлогу, на плитку, на бетон і так далі. Рідко, але таке теж буває. Тобто нам потрібно спочатку тоді вкласти сюди наждачний папір, зернистістю 1000 бажано, і ті самі дії. По наждачці провели, розвернули, провели, наждачку уклали. Провели, далі наждачку забираємо, наждачний папір, і відповідно ті самі дії вже на профільному бруску разом з пастою Гої. Що стосується півкруглої, казала, покажу. Розвертаємо те саме ззовні. І клюкарзи, до речі, півкруглі ми теж зможемо тут підзаводити. Звичайно, радіус руху буде не такий великий, але справитись ви абсолютно з цим зможете в домашніх умовах. Є і маленьке півколо, тут є теж, так? Ви теж його тут можете підвести. Далі ніж. Вкладаєте в одну сторону і в іншу. І він у вас теж буде заведений. Підведений, правильно сказати, перепрошую. З приводу розмірів профільних брусочків, як бачите, вони є різні. Тут ще є 30-ка, тобто іде він 20, 30, 40. Замовити можете у нас на сайті або ж по номеру телефону. Сайт stray.ua.
Ви, як кажуть, оце взяли, і практично це у вас до кінця користування інструментом у вас цей брусок зберігається. У нас люди є такі, що користуються вже такими брусками по 25 років. Розмір 20-ку часто зручно брати з собою в сумку, в походи, в дороги, якщо у вас, як кажуть, ви не хочете багато місця затрачати на зберігання вашого набору. Для дітей часто використовують зручний розмір. Ось, такий як дорожній, варто розглядати. Проте, якщо це ми говоримо про постійне застосування і саме практикування в майстерні, до прикладу, так, ми говоримо вже про повнорозмірну таку монтачку профільний брусок. Чому? Тому що вам дозволяє саме для заточки доводки інструменту зробити такий великий мах, і відповідно, а не декілька, знаєте, ось таких рухів, щоб довести інструмент. Декілька ось таких об'ємних махових рухів, і у вас вже з інструментом все гаразд. Підводити наш інструмент, до речі, якщо працюєте там по липі чи по м'яких породах, взагалі ви можете підводити раз тільки на день, може раз на 2 дні. Якщо твердіша порода, трішки тяжче. Заточку інструмент тримає максимально якісно, максимально довго. Взагалі ми заявляємо, що по м'якій породі він працює до 24 годин без повторної підзаправки. Тому все залежить, звичайно, від вашого користування, від деревини, з якої ви користуєтесь, від навиків, все це має вагу і вплив. По монтачках проговорила. Також, до речі, можете цей інструмент доглядати вдома за допомогою більш таких простих брусочків. Він може бути односторонній, дерев'яна основа, шкіра, знову ж таки, затерли полірувальною пастою. Є виїмки, де можете безпосередньо прикріпити до якогось робочого столу, якщо є необхідність. Є такий самий принцип двосторонній брусочок. Теж, як бачите, має півколо для півкруглих стамесок. Теж корисно розглянути. Але якщо ми говоримо про вибір, кращий вибір на перспективу і взагалі для початку, що рекомендуємо взяти, ми завжди тільки за профільні бруски, тому що він багатофункціональний, багато типу інструменту ви зможете тут собі підвести і заточити в домашніх умовах, абсолютно не переживаючи. Окрім того, сьогодні я показувала, крім цього набору, багато ще видів лужкорізів, які у нас є. Детальніше ви можете переглянути на сайті stray.ua. Проте, часто задають питання, а якщо мені не потрібно весь цей інструмент, або ж в мене вже є деякі з цих різців вдома, або ж я не хочу 5 штук в наборі, мені потрібно або 6, або 3, до прикладу. Зовсім не проблема. Ми можемо набір вам змінити і скласти за вашим побажанням на більшу чи меншу кількість інструменту. Або, як зазвичай, ви можете придбати інструмент поштучно у нас на сайті. Як ми пропонуємо скласти вам набір? Він, звичайно, вже не буде в такій коробочці, тому що, ви бачите, під цей набір є ложемент під кожен інструмент. Ми вам пропонуємо таку чохол-скрутку з брезенту, яка у нас пошита на різну кількість інструментів. В даному випадку, до прикладу, для порівняння показує теж на 5 стамесок. Дивимось. Якщо ми хочемо щось замінити в наборі, або скласти свій особистий персоналізований набір, ми з радістю можемо це зробити. Ось, до прикладу. Вкладається певна кількість потрібних вам інструментів. 2, 3, 5, 10, 12, 20. І в такій от скруточці ви можете собі і зберігати. І це зручніше, насправді, брати з собою, якщо ви часто подорожуєте, любите ходити в походи, або ж просто перевозити з собою інструмент, щоб не брати з собою коробку. Так, вона красива, але вона, знову ж таки, габаритна і трішки незручна. Тому ми рекомендуємо завжди коробка добре, але чохол-скрутку розглянути теж собі. Це тим більше дозволить вам часто міняти інструмент. Сьогодні ви ложку ріжете, чудово, ви для нього собі укомплектували цю скрутку. Потім ви вже від ложки, як кажуть, перейшли до наступного виробу, сюди собі склали інший свій комплект, який часто використовуєте, якщо ви подорожуєте, берете з собою. Тому набір за вашим побажанням з іншими типами інструментів ми з радістю зможемо вам укомплектувати. Так. Ось, наприклад, ще покажу вам ось такі заглиблення. Листочок такий красивий робили. Ще нам залишилось тут зняти лишню деревину. І буде плюс-мінус виглядати. Ось таку підставочку ми теж зробимо. Можна під прикраси, можна ще під щось. Так, що ще хотіла розказати. Взагалі хочу порекомендувати звертати увагу на якість саме інструменту, з якого, особливо коли ви початківець, з якого ви плануєте почати різьбити. Чому? Тому що, звичайно, є дуже багато видів інструментів представлено на ринку. Хтось позиціонує себе як виробник, проте весь інструмент він закуповує насправді в Китаї.
Частіше всього всюди представлений ринок у нас в Україні – це саме Китай, який не має жодної ні гарантії, як кажуть, від виробника, ні якості інструменту. Так, він коштує дешево, але завжди пам'ятайте правило – скупий платить двічі. Чому двічі? Тут можу сказати навіть тричі. Мало того, що ви будете переплачувати за неякісний інструмент, окрім того, неякісний інструмент дорівнює, перше, це техніці безпеки, яка може зіграти не в сторону користувача, людини, яка різьбить. Друге, це безпосередньо легкість різу. Ви можете взяти неякісний інструмент, дешевий, так, але коли ви починаєте різьбити, у вас воно не дуже так виходить, як ви бачили на якомусь відео, що вам сподобалось, і ви думаєте, що причина саме у вас, що у вас дві ліві руки або дві праві. Насправді ні. Дуже важливо правильно, якісно підібрати інструмент. Ну і, звичайно, як я вже говорила, жоден такий виробник, і, до речі, жоден виробник світу, хочу на цьому наголосити, не дасть вам пожиттєву гарантію на інструмент, як дає це виробник Стрий. Ми даємо пожиттєву гарантію і безкоштовне постгарантійне обслуговування на наш інструмент на весь період експлуатації. Що це значить? Неважливо, що б не сталося з вашим інструментом. В будь-який час, неважливо, коли ви його придбали. Місяць тому, день тому, тиждень тому, рік тому, 10 років тому. Ви завжди можете звернутися до нас, ми вам його відреставруємо, ми вам його повторно заточимо, відшліфуємо, якщо потрібно, замінимо ручку і проведемо безкоштовно ці всі операції або ж заміну на такий самий інструмент, як ви у нас купували. Чому? Тому що ми в першу чергу ми відповідаємо за те, що ми робимо, ми несемо відповідальність, ми впевнені в нашій якості інструменту. Ця опція постгарантійного обслуговування також в себе ще додатково включає безкоштовну заточку-переточку тільки на наш виключний інструмент на весь період експлуатації. Звичайно, якщо вона вам потрібна. Тому що легко і просто ви можете справитись вдома, як я вже показувала, з профільними брусками. Але якщо ви не можете справитись по якійсь причині, не маєте настрою, натхнення чи бажання, ви завжди можете звернутися до нас, привезти або відправити нам інструмент поштою. Буквально за день ми його переточуємо і одразу відправляємо вас. І у вас буде шикарна, ідеальна заводська наша заточка, тому що ми кожен свій інструмент перед тим, як він попадає в магазин перед відправкою клієнту, ми тестуємо на виробництві. Тестується інструмент на м'яких і на твердих породах дерева. Зазвичай ми спочатку проводимо тестування на твердій породі, це дуб, ясен. Після цього ми ріжемо по м'якій. Якщо стамеска не залишає поворс, значить все гаразд, тобто тестування пройшло успішно. Тобто інструмент весь тестується у вас перед відправкою. І якість цієї заточки вже не один клієнт відзначав, не кожному вдається так довести вдома інструмент, тому відправляють нам. Також маємо таку практику, до прикладу, якщо люди у нас брали багато нашого інструменту, так, і роблять дуже великі такі об'ємні роботи, як, наприклад, там, великі картини, великі пано, і в них це масові, до прикладу, замовлення, щоб не витрачати час, бо все-таки кожну стамеску переточити, підточити, заправити при такому об'ємі роботи – це досить затратно. Люди просто збирають нам 20-30 таких стамесок, які вони найчастіше використовують, відправляють нас, за день ми заточили, назад відправили, і вони продовжують свою роботу. А за той час, як кажуть, займаються своїми справами і не витрачають час на підзаводку і заточку. Це як один з варіантів, поділилась, розказала, це також доступно. Зразу хочу проговорити, що додатково обслуговуємо, перезаточуємо, реставруємо. І все це безкоштовне гарантійне обслуговування відноситься виключно лише до інструменту нашого виробництва. До нас часто люди звертаються: ой, в мене там дешеві стамески, я там собі купив, чи від когось дісталось, чи десь на базарі прикупив. Будь ласка, мені заточіть, щоб вони різали так, як мій інструмент. Ні, абсолютно ні, цього ми робити не будемо. І відверто і не хочемо. Чому? Тому що ви очікуєте при такому зверненні, що якість різу, якість металу буде безпосередньо як в нашому інструменті, але, на жаль, ми не можемо вплинути на сам метал, з чого виготовлено, як цю стамеску виготовляли, як зберегли термообробку, і до якості металу, який застосований, ми вплинути також не можемо. А ви, надіючись, люди, які це замовляють, надіючись на те, що ми інструмент доведемо до такого ж якісного різу, як ви сьогодні бачили на прикладі заготовки ложки, будь-який інструмент ми можемо абсолютно так заточити. Абсолютно ні. Маю тут, до прикладу, біля себе зразок, якщо не помиляюся, нам привезли і в нас вже і залишили, тому що не захотіли з ним далі користуватися. Це з Аліекспресу. Люди брали, ніби дивіться, товщина металу 3. Заточка присутня. Виглядає ніби гарно, та ніби й так. А нюанс який?
Спробую так вам показати, щоб було видно. Можливо, на структурі деревини. Зараз. Я думаю, камера мусить сфокусуватись, наскільки вже заточку прям покрутило. Це і є причина. Нам принесли його, насправді, дуже просили нам заточити, відполірувати. Ми відмовили, тому що з практики ми колись брали, пробували, допомагали людям. Але коли наші майстри сідають за заточку такого інструменту, хто розуміється трішки в металі, зрозуміє, що я зараз скажу. При заточці з таких металів не йдуть навіть іскри. Тобто метал сирий, він не закалений. Тому ця заточка, як бачите, вона аж погнулась. Я впевнена, що камера мусить передати. Тому причина нашої відмови, що ми не обслуговуємо інструмент чужого виробництва, що ми не заточуємо, не переточуємо і не закалюємо повторно, тому що ми не знаємо, який там метал. Тому що ми не будемо нести відповідальність за те, що хтось зробив на скору руку і заробив на вас кошти, продаючи непотрібний інструмент. З приводу, до речі, закалки металу, що я кажу. Він по-нашому стучить, іншого немає. Чути навіть в звуці, впевнена. Метал не закалений, він сирий. Ви його купляєте по 300, по 500 гривень, по 200. А потім собі ради з ним дати не можете заточити, не можете нормально різати. А ще як він у вас зривається, як кажуть, про кромку ми взагалі не говоримо, тому що вона тупа, просто тупа, подивіться. А ще як інструмент у вас зривається і вас пошкодить просто, і нанесе вам певну якусь травму. Чути по дзвону навіть інструменту? Вони різні, вони просто різні. Тому з практики просто ділюсь вам, як кажуть, як виробник і розказую. Дешевий інструмент не значить, що ви його купили вигідно. Це значить, що ви швидше, ніж планувалось, звернетесь до нас за якісним інструментом. Як кажуть наші закордонні майстри, які щоразу, як кажуть, добирають собі необхідну кількість інструменту в асортимент, якщо ви не мали інструменту стрий, ви не мали інструменту для різьблення взагалі. Стрий – це про якість, стрий – це про надійність, стрий – це про відповідальність. Тому рекомендую вам любити себе, цінувати себе і користуватись найкращим. Користуватись, як я кажу завжди, і підкреслюю, українським. Тому що так, як роблять відповідально наші українські майстри, ми були присутні в гостях не на одному виробництві, повірте, з такою душою, як український майстер, і з відповідальністю до своєї справи, якою він займається, не зробить вам жодний закордонний виробник. З повагою до вас, ось такий получився у нас огляд не лише, до речі, такого набору на 5 інструментів, а також і ми зачепили тему, які є види ложкорізів ще, як ми можемо видозмінити склад набору, які розміри входять саме в цей набір, чим доглядати в домашніх умовах і як не розчарувати себе після покупки дешевого інструменту, а користуватися якісним. Тому залишайтесь з нами на каналі, підписуйтесь. Якщо було відео корисною, будемо вдячні за ваш лайк. І не пропускайте наші наступні відео. До зустрічі!